професійний тиждень, міністерський візит та згадки про чуму 21 століття. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні журналісти М-студіо про інформаційні підсумки тижня, що минає, тож далі дивіться про таке. Обласна сесія під звуки протесту. Проти ухвалення урядової стратегії. Земельні питання як примус до співпраці. Продовження історії. Кошти платників податків. На що звертають увагу містяни та що не бачить влада. Стратегія розвитку. Що чекає на об'єднані громади вже найближчим часом. Нові правила як метод уникнення катастроф. Швидкість, безпека та водійські посвідчення. Привернути увагу. СНІД чума 21 століття вже й на Закарпатті. Також про те, коли отримують виплати працівники освіти в Хусті, чи має шанс на розвиток професійно-технічна освіта. Чим залишився незадоволений міністр зовнішніх справ, на що звертають увагу депутати Віршавській громаді, та на які референдуми варто очікувати українцям уже найближчим часом, про це дивіться вже за мить. Глава держави Петро Порошенко заявив про намір в найближчий час провести в Україні референдум щодо вступу до НАТО та членства в Євросоюзі. Президент зазначив, що зараз є всі підстави вважати, що найгірше позаду, в Україні подолана економічна криза, знята, цитую, гострота болючих питань, нова армія успішно боронить країну від зазіхань російського агресора. Єврокомісія ухвалила рішення про виділення макрофінансової допомоги Україні розміром 1,8 мільярдів євро. Про це 1 грудня розповів президент Порошенко на зустрічі з бізнесом у Києві. Мова про ухвалення рішення про надання Україні четвертого траншу макрофінансової допомоги обсягом 1,8 мільярдів євро, заявив президент. Водночас у комюніке, опублікованому на сайті Єврокомісії, наголошується, що Україна не виконала умови отримання третього траншу в 600 мільйонів євро у межах чинної програми макрофінансової допомоги. У ЄС закликали Україну зберегти імпульс реформ у багатьох сферах, де був досягнутий прогрес. Ну і нагадаю, однією з умов для отримання траншу було і скасування мораторію на імпорт деревини. Кілька тисяч лісівників з усієї області вийшли з протестом під стіни обласної ради та адміністрації на цьому тижні. Протестують проти стратегії реформування лісового господарства, ухваленої урядом до 2022 року. Зберегти ліси, оставити все, як є. Як, ну, приватну власність кого пустять? Цим що сказано? Протестуємо проти приватизації лісів, проти прийняття закону від 15.11.2017 року. Проговориться про приватизацію лісів, прийняття закону, який унеможливлює весь процес усієї лісової галузі. Ми будемо вимагати від наших керівників нашої області, щоб вони нас почули і допомогли от відмінити іменно цю стратегію. А натомість ми не кажемо, що просто відмінити стратегію. Ми будемо реформуватися і ми за реформи. Но ми за реформи позитивні, хороші і ті реформи, які напрацювали, наприклад, наші фахівці, наші спеціалісти лісового господарства, науковці. Протестом працівників лісового господарства розпочалась сесія обласної ради. Депутати підтримали відповідне звернення працівників лісу. Нерозуміння, друге, не обговорювалося, перед тим ніякий зміст пропозиції не збиралися, ні обласна адміністрація, ні обласна рада, ні депутатський корпус до цього не був задіяний. Згодом приступили до порядку денного чергового засідання сесії. Депутати проголосували за внесення змін до програми забезпечення розвитку освіти, підвищення спроможності, поліпшення умов несення служби у прикордонних відділах. Це рішення передбачає підтримку прикордонних служб. Ви бачили кілька скандальних сюжетів по приватному кордону. Там фактично є заліснення, їм треба провести розчистку з контрольно-слідової полоси. Була підтримана програма, що при потребі на такі заходи депутати можуть розглядати питання виділення коштів з обласного бюджету. Підтримали програму ефективності функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. Разом з тим і звільнили його очільника Євгена Гапоненка, призначивши виконуючого обов'язків. Низку звернень направили і народним депутатам. Просять вирішення критичної ситуації з виплат заробітних плат працівникам освіти та медицини, збереження діючих маршрутів потягів, що забезпечують з'єднання області та столиці. Ну а завершили приємною новиною, зокрема, вручили ключі від нової квартири в Ужгороді чемпіону світу з фехтування закарпатцю Анатолію Герею. Це
все-таки знаходиться можливість підтримувати спорт і культуру. І це дуже приємно, і хотілося б подякувати. А мукачівські міські депутати більшістю голосів вирішили і надалі фінансувати утримання неіснуючого Мукачівського аеропорту. Проектом рішення на його утримання на 2018-2020 роки передбачено більше 4 мільйонів гривень, тобто по 1 мільйон 200 тисяч на рік. Передували ухваленню рішення дискусії, втім, до думки опонентів, міський голова не дослухався. За виділення на утримання аеропорту коштів, тобто того, що від нього залишилось, міський голова запропонував голосувати пакетом. Якісь рішення ми підтримуємо, а якісь ми не підтримуємо. Але їх треба лишати пакет. Получається, що ви нас поділяєте право і нас виконувати наші депутатські обов'язки. Як це є ситуація? Я вас просив, що давайте ми рішення до 69-го включимо пакетом, а 70-й голосуємо окремо. Ви не захотіли цього робити. Запускається у випадках, коли до жодного з проєктів рішень, включених до пакету, немає критичних зауважень, та більшість депутатів не заперечує проти пакетного голосування. Коли у жодних депутатів немає, я ж кажу, так, більшість депутатів не забирає. Якщо є зауваження, тоді не можна голосувати за це. Це руїни. Нам фактично із тих будівель залишилися лише стіни і фундамент. Тобто в нас, звичайно, виникло запитання, для чого нам фінансувати. Це на 2018 рік передбачено 1 мільйон 200 тисяч на фінансування цього комунального підприємства. Що там фінансувати, вибачте мене. Нагадаємо, стосовно ділянки, на якій зареєстрований аеропорт, наразі тривають суди. Тому поки жодних рішень з його ліквідації чи то відновлення навіть не може йтися. У 2015 році, 2 грудня, міським головою було подано до державного реєстратора міськрайонного відділу юстиції в Закарпатській області заяву на реєстрацію прав, майнових прав щодо цієї земельної ділянки, яка перебуває перед аеропортом. Прокуратура подала позов до господарського суду, адміністративного суду, щодо неправомірності дій державного реєстратора з приводу реєстрації даної земельної ділянки за містом Мукач. Незважаючи на це, міські депутати провладною більшістю голосів таки затвердили заходи підвищення ефективності функціонування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». Ну і тут виникає ще одне питання, яке стосується і аеропорту, і майбутнього Палацу культури. Протягом кількох останніх років мукачівцям обіцяють, що він от-от запрацює. Свого часу навіть кошти, які отримали від продажу плит аеродрому, чи ж то пак ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево», мали піти на ремонт будинку культури. Це ще попередня каденція продавала. Пам'ятаю, що ці плити були продані за безцінь. Ну і вчора ми відвідували аеропорт і бачили, що там взагалі нічого не залишилося. Ще ці плити, що там були, вони взяли і продали їх. І наскільки я пам'ятаю, плити були продані за вартістю біля 700 гривень за плиту. На ремонт та облаштування Палацу культури в міському бюджеті передбачили 31 мільйон гривень, і вкотре міські чиновники обіцяють його запустити. Останнім мукачівцям обіцяли, що він запрацює до кінця цього року. Зараз кажуть, на облаштування потрібно ще декілька десятків мільйонів. Ну і такі неоднозначні моменти у спрямуванні бюджетних коштів та їхнього освоєння не поодинокі. І ще одне не зовсім однозначне питання, яку більшість депутатів торкнулись. Не менш дискусійне, а саме будівництво нової дороги по вулиці Шептицького, її ухвалюють у рамках планування бюджету на 2018 рік. Будівництво нової дороги від вулиці Генерала Петрова до кільцевої розв'язки на трасі біля епіцентру, там, де зараз будується новий супермаркет, як ми знаємо. Я не кажу, що ми проти будівництва нових доріг. Це потрібно. Але на 18-й рік я вважаю, що коли в місті половина доріг старих перебувають в жахливому стані, по вулиці Духновича біля центральної бібліотеки проїхати неможливо. Всі ми знаємо, в якому стані вокзальна площа. То коли у нас старі дороги перебувають в знайдому стані, то яка логіка будувати нові дороги? Тим часом міський голова не погоджується із такою думкою депутата. Каже, нова дорога значно спростить інтенсивний рух на автошляху вулицею Данила Галицького, що веде до міжнародної траси. На сьогоднішній день там вже виїхати, заїхати, проїхати важко. Для виїзду в місто потрібно подекуди півгодини, що створює самі ж пробки, корки на території міста. На будівництво нової дороги, яка дуже зручно вела б до новозбудованого супермаркету «Сільверленд», який, як відомо, належить родині міського голови, у бюджеті на 2018 рік передбачено близько 11 мільйонів гривень. І незважаючи на всі проти нової дороги, програму з її будівництва таки затвердили. Загалом же на сесії розглянули та ухвалили більше 70 питань. Чи доцільно використають представники влади та більшість міських обранців кошти платників податків міста, тобто кожного з мукачівців, питання, очевидно, відкрите.
Тож мої колеги проїхалися округами, де обрані депутатами представники єдиного центру, які покірно голосували за всі вказані зверху рішення. Якщо вони голосують за те, аби виділити десятки мільйонів на такі потреби, то очевидно на їх округах проблем нема. Це запитали мої колеги у виборців, мукачівців, які потім і обирають депутатів, що голосують за вказані рішення. Тож чи задоволені містяни тим, як витрачають їхні кошти і на що звертають увагу чиновників? Далі пряма мова. На сайті Мукачівської міської ради оприлюднено фінансові показники за 10 місяців 2017 року. Так, місцевих податків і зборів до бюджету міста мобілізовано 89 мільйонів 228 тисяч з гаком гривень. Проти відповідного періоду минулого року надходження збільшились на більше як 32 мільйони або на 57,8%. Знімальна група проїхалася мікрорайонами міста, аби запитати думку містян, чи правильно витрачають кошти платників податків. Почали з мікрорайону Росвигово. Почали дороги робити, строїтися. Слабо. Почали робити, недороблено. Тут почали робити. Багато чого не облаштовано. Я вважаю, що гроші просто відмиваються, розумієте? Бо справа в тому, що, дивіться, от дорогу зробили. Ви бачите, яка неякісна дорога. Тут вклалися великі кошти, і в той же час потім будуть знову вкладуватися, тому що дорога неякісна. Витрачається не так, як повинна витрачатися, не по призначенню. Навіть ці автобуси вводити, значить, треба було для кіоски, для продажу квитків, все відрегулювати, розумієте, все. Потім графік руху зробити нормальний. А то інтервали буває, що по 2-3 там автобуси в кінцеві, а тут чекаєш по 20-25 хвилин і немає ніякого автобуса. Біля магазину «Ідеал» на склі газетного кіоску оголошення «Квитків не маємо». Ми не продавали квитки. Нам не давали продавати. В «Ідеалі» продають квитки. Ми написали, тому що питають, а де нам купити? В «Ідеалі». А це вулиця Виноградна, яку чиновники роками обіцяють зробити. Але недавно дорогу підсипали щебенем. Дорога, оця яка буквально дощ попаде, і воно все плаве. Уже на льду менше носить, як на цьому граві. Вони крупним підсипали на тому все. То вже роками обіцяють і водостоки, і то все, і без толку. Я навіть не знаю, що від цієї вулиці. Є якийсь депутат, був там далі, він був депутатом, може, і тепер депутат, не знаю. Но поки що, в общем, то лапша на ухо народу. А от жителі вулиці Зеленої ремонту дороги таки дочекалися. Щоправда, лише тієї частини, що біля Логодівського базарчика, як його називають у народі. Чого не скажеш про другу половину та перпендикулярні вулички, до прикладу, Кам'янського чи Контратовича. Тут асфальту зроду і не було. Не у кращому стані вулиця Дорошенко, колишня Фурманова. Саме плохая дорога, це, мабуть, це. Я вам так скажу, я вже скільки років нельзя поменять или хотя бы асфальт на него положить, потому что, ну, это даже ж не тот брусчатка, которая в центре, это просто средний век. К сожалению, даже не знаю. Справді, у мікрорайоні Доси люди охоче розповідають про благоустрій. Я вважаю, що не йде на благо народу. Мені кажеться, що все йде їм у карман. Навіть, ну, дітям не роблять, не ці. У дворі, щоб діти гралися, не пісочниці, не такої качелі, такої. У якихось районах зробили, ну тут бачу, що нічого. Ні, не відчуваю. Базар взагалі нема тут ринку. Люди стоять на дорожках. Ратуша вид загальний, вид нормальний, а на посвідку. Не треба було стільки грошей виділяти. Так, пішла. Это уже с лета, вот этот бардак. Все здесь сносят вот это. Я здесь, вот Женя вот знает, я сколько могу, я говорю, ребята, туда кидайте. Вот мусорки свободные, свободные мусорки, нет, все кидают туда. Наступна зупинка – мікрорайон Черемшина. Це найстаріший житловий масив міста. Что-то, конечно, сделано. Потому что идешь, допустим, темно. У меня не про фонари, а про вот... То есть не было этого, вот этого ничего не было. Фонари, если есть хорошо, нет, только свет из окон. Мені дуже шкода, що в наш район не ходить жодної маршрутки нового типу, а тільки старі. От я приїхала, дуже грязно. Воно базарчик розігнали наш в районі, так що наші бабушки всі тепер торгують на одному місці.
У мікрорайоні Паланок охочі говорити про благоустрій на камеру доволі мало. Я не даю, ні, вибачаю. А от на питання про дороги відповіді красномовні. І не дивно, адже, до прикладу, на вулиці Арделі у прямому сенсі не пройти, не проїхати. Плаваємо, на автомобілях плаваємо, на велосипедах плаваємо. Що вони говорять, денег нет. От я розмовляв, я працюю на шиномонтажі, я розмовляв конкретно з дорожниками. Чому ви не доділи? От вони приїхали робити колесо. Чому ви не доділи? Нету денег. Так а де вони? Де тоді гроші? А це дорога перед залізничним вокзалом, стан якої жахає не тільки місцевих жителів, а й гостей. Стидно і говорити, за, що в місті щось робить, якась робота. Це б хотіло б побажати нашому мерові, щоб він почаще ходив по дорозі, по такій, щоб його машини ламали кожен день, його автобуси, які він має. Щоб він думав, задумався, щоб дороги були в нас краще, як хоча б чуть-чуть зарівняли до європейських доріг. Останнім уже у сутінках відвідали мікрорайон Підгоряни. Ну, вода по годину. Да. Старі труби, а є. Криші вроді своїми силами ремонтували. Ні, на сьогодні Закарпатські нема води постійно, по годинах. Міжквартальні проїзди на вулиці Верді викладають бруківкою. Щоправда, підрядники працюють тут вже понад півроку. А от вулицю Стару заасфальтували досить швидко. Вже й встигли поремонтувати. Кого? Я не знаю, куди депутат. Виявляється, більшість жителів мікрорайонів Мукачева не знають, хто представляє їх інтереси у міській раді. Відповідно, не знають і до кого звертатися з проблемами та з кого спитати. Проте мукачевські чиновники звітують. Мукачево кілька років поспіль – лідер серед міст області за найбільшими надходженнями до бюджету, основне джерело яких – податок на доходи з фізичних осіб. Його питома вага у надходженнях загального фонду місцевих бюджетів за січень-жовтень 2017 року становить 58,5%. Тому чиновникам варто пам'ятати, вони розпоряджаються коштами платників податків, тобто грошима містян, які мають право знати, на що вони йдуть, брати участь у виборі об'єктів фінансування та контролювати якість проведених за міські фінанси робіт. Ну і далі в продовження теми, яку піднімали на сесії міської ради 30 листопада, коли скасували рішення виконкому про нарахування збитків за оренду землі. Чому іноді земельні питання теж можна використати як метод тиску? Такими питаннями задаються місцеві активісти і не тільки. Мукачівські депутати на сесії 30 листопада ухвалювали важливі рішення, в тому числі і ті, що стосуються земельних питань. Не без іронії, але нагадаємо, міські депутати відмінили рішення своїх колег, іншого органу місцевого самоврядування, виконавчого комітету, згідно проекту рішення у зв'язку з технічними описками, що допустили при оприлюдненні проектів рішень, депутати скасували рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження акта про визначення збитків власнику землі. Нагадаю, нещодавно в ефірі нашого телеканалу виходила серія сюжетів про те, що виконавчий комітет Мукачівської міської ради здійснює тиск на громадян. Малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Зараз міські депутати скасували це рішення виконкому. Розгляд цих справ наразі вже перебуває в суді. Володимир Міхалін – правозахисник. Один з тих юристів, кому доводилося у судах відстоювати інтереси підприємців. Каже, був на сесії міської ради і з цікавістю слухав пояснення керівника управління комунальної власності та архітектури Олександра Лавренка. І Лавренко об'яснив, що об'єкт права собственности возникает только тогда, когда на него оформлены границы, оформлена техническая документация, вот тогда этот объект права собственности становится, вот в данном случае, коммунальной землей. До этого эта земля просто теоретически чья-то. Вот. И вот по поводу вот этих доначислений делают вот эти вот, вот сбытки тем лицам, у которых нет кадастровых номеров, нет определения этого участка и еще нет объекта права коммунальной собственности. То есть недопустимо, когда говорится, украсть кошелек, которого еще нет. Нельзя начислить убытки при отсутствии объекта права собственности. Чем больше влада будет тиснуть на предпринимателей, тем будет гирше как и для влады, так и для предпринимателей, и для обычных споживачів. Я порадил просто нашей владе больше
зрозумілими шляхами підходити до підприємців, бо вони і так в скрутному становищі. Підприємці мусять грати за правилами, які диктує влада. І якщо вони попередньо порушують законодавство, то мали бути на них позови. Цього не було, кажуть юристи. І тому зараз підприємці змушені боротися, відстоювати свої права в судах. Начисление збитків визвало просто, як говориться, шквальне обращення підприємців за договорами оренди землі. Тобто, от давайте тепер думати, має ли право міська рада доначислити збитки тим підприємцям, які обратились, але міська рада просто не змогла прийняти і обработати їх документацію. Є вина підприємців? Є маса рішень Верховного суду, є пленум господарського суду, який розповідає про те, що можна і що не можна. Вот. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы когда вот юристы исполкома делают такие доначисления, они все-таки обращали внимание на то законодательство наше, которое существует. Аренда земли, я вот посмотрел, просто громадная. Просто громадная. Почему предприниматели хватаются за голову? Это приведет к увеличению стоимости продукта, который изготавливают наши предприниматели. Думаю, что, скорее всего, влада преследует мету, это ну, банальне рейдерское захоплення, в том плане, что створюют условия, просто нереальні для виживання підприємців. Бо йому ці затрати, які він мусить понести, треба кудись вкласти. Тобто він буде їх вкладувати або у товар, який випускає, або у послуги, які він надає. Він почне звільняти працівників, які фактично могли би працювати, але так як він несе великі затрати через ці оренду землі, то він буде змушений просто звільняти своїх працівників, скорочувати штат для того, щоб зекономити кошти. Мер бізнесмен і вся його родина бізнесмени, тому в першу чергу вони дивляться на підприємців як на конкурентів. Тобто вони не дивляться на підприємців як на наповнювачів бюджету, вони дивляться на них як на конкурентів. І те, що вони знаходяться при владі багато років, дає їм ресурс, дає їм можливість використовувати адміністративний ресурс для боротьби із цими підприємствами. Ну і далі про землю. Окрім того, що її здають в оренду, підприємці мають право також викупити її. У фахівців ми запитали, який порядок. І працівники державної структури, і фахівці, які займаються подібними питаннями, протягом років приватно дають відповідь про порядок її оформлення. Підприємці можуть набувати у власні земельні ділянки шляхом викупу, це під об'єктами нерухомого майна, які є у їх власності. Якщо земельна ділянка викупляється підприємцями, або тоді визначається експертна грошова оцінка земельних ділянок. Орган місцевого самоврядування затверджує таку оцінку та встановлює вартість земельної ділянки, за якою здійснюється купівля-продаж земельної ділянки. Середня вартість квадратного метра земель населеного пункту диференціюється за економіко-планувальними зонами. Простіше кажучи, це доступність до центру, місця відпочинку, рівень облаштування, привабливість. Кожен населений пункт умовно можна поділити на такі зони. Це центральна зона, середина зона, середина сельбішна зона, периферійна зона. Найвища вартість земельних ділянок буде, звичайно, у центральній зоні. У нас так само розроблені планувальні зони, так називаємо, місто поділено, і в залежності від зони, кожна зона має свій коефіцієнт. І ці коефіцієнти використовуються для визначення нормативної оцінки землі. І це дороги, це об'єкти соцкультпобуту, це житло. Ну, в общем, коротше говоря, інфраструктура вся із земельними поліпшеннями. Пан Георгій – керівник підприємства, яке на ринку оціночних послуг 20 років. Каже, всіма рішеннями по розподілу та плануванню земель має займатися міська влада. Земля є комунальною власністю вся. Вона у власності нашого міста, або громади. Ну, а розпоряджається нею виконавча влада. Чоловік каже, у всьому чиновники повинні керуватися законами про місцеве самоврядування, нормативними актами, земельним кодексом. Дуже багато нормативних актів прийняла сесія на розвиток, бо є загальнодержавні акти, і сесія приймає потім свої не законодавчі акти, а акти, по яким потім працюють наші відділи. Керується відділ земельних ресурсів, архітектура,
відділ комунальної власності, якого вже немає, розігнали, а напрасно. Тому що, да, приватизації у нас тепер немає, але у нас залишилося ще багато комунальної власності, яка здається в оренду. А цим впорядковуватися то треба повинні спеціалісти. То все передано в якийсь невідомий відділ, і практично на сьогоднішній день оці питання виходять із поля зору. Запитали ми в пана Георгія, якими мають бути дії підприємця, який прагне викупити земельну ділянку. Всі заяви ви пишете на ім'я міського голови. На нього приходить бумага, він її адресує, да, адресує до виконавців. Подає заяву, заява, якщо поступили заявки, включається в перелік на, не на приватизацію, а, допустимо, на здачу в оренду. І людина, яка саме хоче приватизувати, починає робити за міську раду роботу. Бо практично всі земельні ділянки мали бути проінвентаризовані, оцінені, підготовлені і те саме пакет документів. А цей пакет документів заставляють робити підприємця за його кошти, ставлять на облік земельну ділянку у комунальної власності, а потім роблять те самі дії по відчуженню або по наданню в оренду. Для здачі в оренду та викупу потрібно зробити експертну оцінку. Цей фінансовий тягар теж лягає на плечі підприємців, які це прагнуть зробити. Зараз у місцевому бюджеті кошти є, і місцева влада могла би це робити за свої кошти. Ну, але це там депутати вирішують. В обласному управлінні Держгеокадастру пояснюють порядок визначення вартості ділянок. Може бути залежно від призначення та порядку проведення, може бути нормативною та експертною. Нормативна грошова оцінка – це одна з основ ефективного використання землі. Її проводять на землях усіх категорій та форм власності за рішенням органу виконавчої влади, місцевого самоврядування чи на підставі договору. Проводять нормативну оцінку юридичні особи, які розробляють документацію із землеустрою. Експертну грошову оцінку здійснюють спеціальні експерти. Це можуть бути як фізичні, так і юридичні особи, які мають бути сертифікованими працівниками. Звіти з експертної грошової оцінки підлягають рецензуванню. Зокрема, обов'язковому рецензуванню підлягають звіти під час продажу земельних ділянок державної та комунальної власності. Нагадаємо, в разі невірних даних експертів можуть притягнути до відповідальності. Ну а вже після проведення експертизи її повинні затвердити органи місцевого самоврядування. Виходячи з вищесказаного, фактично питання розподілу землі вирішує міський голова та наближені до нього особи, члени команди. Рішення затверджується зручною депутатською більшістю. Тож і виходить, що земля в самому центрі міста, призначення якої Комарція, опинилася за безцінь у руках підприємців, наближених до родини мера. І чомусь абсолютно не дивує, що вартість квадратного метра землі для своїх оцінили у 200-300 гривень. В той час, як один квадратний метр ділянки землі під окремі об'єкти, в тому числі і соціальні, оцінюють у 10 разів більше – у кілька тисяч гривень. Активісти, яким не байдуже, що відбувається в місті, мають готові приклади. Влада продала Мукачівський автовокзал. От є інформація авторитетних мукачівців, економістів, які фахівців, які розбираються в цих питаннях. Вони говорять, що вартість автостанції мала бути не менше 30 мільйонів. Влада продає його за 10 мільйонів, тобто 20 мільйонів повисло в повітрі, не зрозуміло, де вони залишилися. Я не думаю, що мер міста, ну він це освічена людина, так це треба визнати. Я не думаю, що він не розумів, що він робить на якихось фондах чи на якихось там прокладках підприємствах десь зависають от такі. Такі 20 мільйонів, і зрозуміло, що вони мають величезний ресурс, щоб підкупити всіх, весь електорат. Інакше, як рейдерським захопленням, дії і стиску на підприємців не називають. Станеться така ситуація, що всі підприємства перейдуть в одні руки. От у нас і так в відомої родини дуже багато підприємств, які фактично мають
парникові умови в місті. Тобто ми знаємо, що є мережа супермаркетів, яка не має конкуренції. Ми знаємо, що в цій мережі супермаркетів є ціни на 10-15% вищі, ніж, наприклад, у Ужгороді, де є та ж сама конкуренція. Ми знаємо, що обслуговування в цих супермаркетів на декілька сходинок нижче, ніж в інших супермаркетах. Керуючись законом України про доступ до публічної інформації, редакція М-Студіо вже надіслала інформаційний запит до міської влади, у якому просимо надати належним чином завірені копії відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу у власність земельних ділянок шляхом викупу, затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок, що відчужуються, затвердження ціни та інших істотних умов договорів купівлі-продажу та додатків до цих рішень міської влади стосовно земельних ділянок міста Мукачево за наступними адресами, де розташовані колишні військові містечка, території, на яких зручно розмістилися супермаркети та торгові центри єдиної в місті мережі. Вважаємо, що мукачівці повинні знати, хто за що і як отримав комунальну землю, і аби містяни знали, чи справедливу ціну за користування їхньою землею заплатили ті, хто її викупив, в тому числі і під торгівлю, вартість якої, як відомо, найбільша. Тож далі буде. Громадськість має ступити на захист підприємств, фактично, які забезпечують Мукачеву позицію номер один в Закарпатті. Так як у землі, знаєте, є ось цей гумусовий слой, самий цінний, так я вважаю, що підприємці – це гумус той, який дозволяє і самим себе прокормити, і ще й кормить з собою ряд людей. Благоустрій обличчя громади, так вважають чиновники Іршави. Розгляду саме цього питання приділили велику частину сесії Іршавської об'єднаної громади. Передусім депутати погодили виділення коштів на ремонт доріг та оновлення закладів соціальної сфери. У зв'язку з тим, що непогано попрацювали по бюджету, було перевиконання 760 тисяч гривень, їх безумовно треба було розподілити і треба було дати на ті об'єкти, які потребують негайної оплати. Наступне питання, що на розгляді оновлені правила благоустрою. Невдовзі Віршавської ОТГ посилять відповідальність підприємців за дотримання порядку на своїй території. Рішенням сесії розширили також і коло осіб, що матимуть право складати адмінпротоколи на порушників правил благоустрою. Там, де не будуть допомагати попередження, бесіди, дружня порада, штрафи за неприбрані прибудинкові території, штрафи за відсутність смітників біля об'єктів, наприклад, господарювання будь-якого. Дискусію викликало рішення щодо виділення премії працівникам апарату Іршавської ОТГ. В свою чергу керівництво відмовилось від одноразової премії, але радило виділити її іншим працівникам. Депутати внесли пропозиції щодо облаштування скверів біля будинку культури міської ради та скверу афганців. На початку тижня зібрали всі районні депутати в Хусті. Кошти на виплату заборгованості з виплати заробітної плати техпрацівникам за вересень-жовтень уже надійшли. Але коли люди отримують зароблене за листопад і грудень, поки невідомо, мої колеги продовжать. Розпочалось друге засідання 9-ї сесії Хуської районної ради із затримкою. Депутати внесли зміни до бюджету на 2017 рік та погасили заборгованість з виплати заробітної плати техпрацівникам навчальних закладів за 2 місяці. На розгляд сьогоднішньої сесії було винесено 11 питань. На президії Хуської районної ради, що відбулося в четвер, було домовлено, що на розгляд сьогоднішньої сесії ми винесемо тільки 3 питання. Чому обранці прийняли рішення розглянути тільки 3 питання, розповів опісля голова райради. У нас готується бюджетна сесія. І оця бюджетна сесія, ми плануємо, що в грудні місці повинна ув'язати комплекс питань розвитку району на слідуючий 2018 рік. Тому що досить велика кількість питань, які необхідно обговорити їх на президії, обговорити їх на засіданнях комісії. Розпочали засідання із офіційної відповіді Києва щодо фінансової підтримки Хуського району. На першому засіданні 9-ї сесії Хуської районної ради депутатами Хуської районної ради було прийнято рішення звернутися у Кабінет міністрів, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я і Міністерство фінансів щодо виділення додаткових державних субвенцій для погашення заборгованості по заробітній платі, а також по енергоносіям, які є у нас у відділі охорони здоров'я. То є відповідь від Міністерства фінансів, які нас направляють
яким чином можна вирішити то чи інше питання. За словами голови ради, Мінфін не врахував, що Хуст – місто обласного підпорядкування і у нього окремий бюджет. Тому Юрій Іванчук каже, недоцільно брати загальну цифру доходів і міста, і району. Однак позитивні зрушення є, бо й стабілізаційну дотацію район нарешті отримав. Це 6 мільйонів 187 тисяч, із них 5 мільйонів 200 тисяч, вони йдуть чисто на виплату заробітної плати. Верніше, правильніше буде сказати, на виплату заборгованості по заробітній платі за вересень, жовтень і початок листопада місяця. Говорили про аварійні електричні опори у Купашневі та їх заміну. Адресували звернення обленерго в Ужгород та Хуському РЕМО. Далі виключили зі складу фракції партії БПП двох районних депутатів – Сергія Келемана та Назарія Павлія. Причина у повідомленні не вказана. Я ніколи не зраджував тим принципам і політиці, яку формулювала і яку пропагувала політична партія «Блок Петра Порошенка». Я ніколи не ставив власні амбіції вище, які адресували це повідомлення. Перевіримо підставність прийняття даного повідомлення відповідного рішення. Далі внесли зміни до районного бюджету на поточний рік. Завдяки фінансовій підтримці міста Хуст по утриманню об'єктів спільної власності, державним субвенціям та стабілізаційній дотації дохід району збільшився у кілька десятків мільйонів, які потрібно було оперативно спрямувати відповідно до розпоряджень. Передбачено внутрішній розподіл по відділу охорони здоров'я. Це зменшується видатки загального фонду по первинній медичній допомозі населенню на капітальний ремонт інших об'єктів. Ми планували друге засідання 9-ї сесії провести трошки пізніше, в перших числах грудня місяця. Депутати зреагували на те, що є розподіл державної субвенції в межах області. І на протязі 2-3 днів фактично зібралися на сесію і рішенням сесії затвердили прийняття цієї субвенції і розподіл субвенції по головним розпорядникам коштів. Наразі залишається у нас відкритим питання відносно виплати заробітної плати у повному обсязі за листопад місяць і в грудні. Тож наразі мова йде про 6 мільйонів 187 тисяч 698 гривень, з яких більше 5 мільйонів пішло на погашення заборгованості з виплати зарплатні. На оплату праці зразу лягає 5 мільйонів 85 тисяч 907 гривень. Якщо розбити оці 5 мільйонів по тим напрямкам фінансування, то я хочу озвучити, що 4 мільйони 121 тисяча – це для технічних працівників загальноосвітніх шкіл, 267 тисяч – іде загальноосвітні школи санаторії, 56 тисяч – іде на школи, які займаються корекцією фізичного виховання, 641 тисяча – 160 гривень – іде на позашкільну роботу. Району та області у цілому, аби без боргів завершити рік, необхідно значно більшу суму. Області необхідно було 194 мільйони, з яких поки що на даний час нам перерахували тільки 47 мільйонів. Тобто бачимо, що із 100% необхідних до виплат нам забезпечили тільки 25%. Наразі тривають певні бюрократичні процедури, які мають місце безпосередньо перед виплатами. Чекаємо довідку, довідку з Кабміну і безпосередньо вжиті кошти і проводимо оплату. Всі підготовчі процедури для оплати ми найближчі дні здійснюємо. І до кінця тижня, максимум початок наступного, наші з вами мешканці району отримають заробітну плату. Станом на вечір п'ятниці гроші на рахунки місцевих ще не надійшли. У РДА наразі кажуть, що Київ повинен профінансувати все з понеділка. Однак уже у ході сесії більшість районних депутатів переймалися питанням, як розрахувати людей за листопад та грудень. Це має бути пріоритет. Є в районній, у районній раді якісь гроші кошти, бо так чув, що 500 тисяч минулий раз виділили. Тобто все, що є, позабирати, позагрібати всі бюджети Києва в районі і дати технічному персоналу. Іде Новий рік, іде Різдво, і давайте нормально закінчимо це. Зарплата – це є, на нашу думку, це є святе. Чи не вперше за останній час у залі засідань були присутні депутати, які тривалий час участі у сесіях не брали. Ті депутати, які вболівають за Хуський район, вони безпосередньо досить оперативно збираються на засідання сесії. Ті, які лише говорять, що їм цікавий район, а насправді участі у реальному житті – не сильно беруть. Ви бачили, сьогодні два депутати були на засіданні нашої сесії, але не брали участі у голосуванні. Це не красить депутатів, ну, принаймні,
У них є свої зобов'язання перед виборцями. Бюджетну сесію у Хуському районі готують на грудень. Ну а в Україні у 2018 році очікується зростання реальної заробітної плати майже на 10%, передає прес-служба Кабінету міністрів України. При цьому рівень безробіття наступного року, згідно з прогнозом, знизиться до 9%, у 2019-му – до майже 9%, та у 2020 році – до 8,5%. На цьому тижні Кабмін схвалив доопрацьований з коаліцією проект державного бюджету на 2018 рік і направив його на ухвалення в другому читанні у Верховній Раді. Ну, а про те, як допомогти громадам розвиватись, у Львові відбувся Карпатський форум регіонального розвитку. У межах заходу порушили питання залучення інвестицій та реалізації проєктів розвитку громад, підвищення компетентності фахівців та посилення транскордонної співпраці в областях Карпатського регіону. Які ще важливі питання піднімали учасники, розкажуть наші журналісти, які відвідали захід. Тож далі Світлана Комлєва. Представників об'єднаних територіальних громад, органів місцевого самоврядування, чиновників, експертів в різних галузях, громадських діячів. Карпатський форум зібрав у місті Львів усіх, хто зацікавлений у розвитку місцевих громад трьох областей – Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської. Головною метою заходу визначили перш за все поглиблення суспільного діалогу навколо вкрай важливих для регіону питань. Захід організований Центром розвитку місцевого самоврядування, неприбутковою установою, яка діє за фінансової підтримки програми Європейського Союзу «Юліт з Європою». Метою сьогоднішнього заходу є передусім посилення, поглиблення суспільного діалогу навколо таких важливих питань, як впровадження реформи децентралізації в областях Карпатського регіону, розвиток людського капіталу, розвиток туризму Карпат, крім того, посилення конкурентоспроможності в Івано-Франківській, Закарпатській та Львівській областях, а також транскордонне співробітництво. Налагодити контакти, аби в подальшому реалізувати спільні проекти. Обмін досвідом – одне з важливих завдань для учасників форуму. На пленарних засіданнях спікери ділились певними напрацюваннями в різних сферах життя. Такі заходи, насправді, вони є в потребі. Про це говорять і мешканці громад, про це говорять керівництво об'єднаних територіальних громад. Тому що громади, вони є успішні, вони є зреалізовані. Проте ми бачимо, що на сьогоднішній день вони вимагають значно більше від нас. Вони вимагають від нас і більше інформаційної, аналітичної роботи, допомоги їм в розвитку соціально-економічних проєктів, в генеруванні цих проєктів, в кадровому підсиленні, в навчанні цих людей, які потім безпосередньо беруть на себе відповідальність і на рівні місцевого самоврядування зреалізовують ті чи інші програми. Оскільки проблеми для областей Карпатського регіону спільні, у подальшому планують залучити до участі у подібних форумах і Чернівецьку область. За словами заступника голови Комітету Верховної Ради з питань економічної політики Юрія Солов'я, наразі на території Карпатського регіону процес децентралізації відбувається доволі динамічно. Відтак, дуже важливо цю динаміку зберегти. Для цього потрібно вирішити усі проблемні питання, що заважають процесу. Ми повинні говорити про комплексне вирішення проблем, які сьогодні є в Карпатському регіоні. Більше того, треба чітко розуміти, що саме цей регіон є найбільш наближеним до Європи, і ми найбільш швидше будемо імплементувати і інтегрувати ті речі, які нас найбільш швидше поєднують з Європою. Попри те, що реформа децентралізації триває вже третій рік, ще залишилась низка питань, що досі не вирішені. Найближчим часом парламентарі планують прийняти закон, що дозволить розблокувати процес об'єднання навколо міст обласного значення. А чому не відбувається об'єднання? Тому що міста не хочуть проводити позачергові вибори міського голови і позачергові вибори міської ради. Зрозуміло. Тому для того, щоб розблокувати цей процес, треба не забувати, що в нас в містах обласного значення проживає сьогодні 35% населення держави. Ми і в першому читанні проголосували законопроект. Я впевнений, що в другому читанні він також буде до кінця цього року проголосований. Зараз міста обласного значення визначаються спроможними центрами і вступає в дію закон про приєднання населених пунктів. Вибори там не призначаються, тільки на ті території, які приєднаються до міста обласного значення. Там добирають 2, 3, 5 депутатів у міську раду, і вони функціонують до чергових виборів. Ще одне питання, яке потребує негайного вирішення – земельне. Мова йде про передачу землі, що знаходиться поза межами населених пунктів, в розпорядженні об'єднаних територіальних громад. Прийняття закону, що врегулює це питання, стане колосальним стимулом для об'єднання. Бо сільська рада, яка сьогодні має 1/4 своєї території в межах населеного пункту і 3/4 поза межами, вона не має впливу на розпорядження цією землею. Але вона отримає цей вплив в випадку, якщо декілька сільських рад об'єднаються і утворять об'єднану територіальну громаду. Тому я думаю, до кінця цього року, я прогнозую, до кінця цього року цей закон буде прийнятий.
комплексного підходу потребує вирішення проблемних питань гірських сіл, адже їх наявність так само блокує процес об'єднання. Тут мова йде про високу вартість надання послуг, що надає держава, освіта, медицина та традиційно погані дороги. Одна ситуація, коли медику треба надати медичну допомогу в місті Києві, і в одному будинку живе 2000 людей. І зовсім інша ситуація, коли ми бачимо гірське село, де 3-4 чоловік в день без доріг, важких кліматичних умовах, географічних, обслужити практично неможливо. Зрозуміло, що фінансування і державна підтримка в таких випадках повинна бути різною. І, власне, ми над цим працюємо. Ключове питання, яке сьогодні десь стримує розвиток об'єднання гірських населених пунктів, це питання незадовільної інфраструктури. Це питання поганих доріг або їх відсутності в більшості випадків. Та перепони для розвитку нерідко створюють і самі люди. За словами експертів, процес децентралізації у нас дещо заполітизований. Втім, варто лише поглянути на досвід сусідніх Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії з якісними дорогами та розвиненою інфраструктурою. Питання, чому варто консолідувати зусилля для впровадження реформи децентралізації, відпаде само по собі. Але я хочу для цих всіх критиків сказати і навести дуже простий приклад. Будь ласка, переїдьте найближче з Карпатського регіону, приїхати в Європу і зайти в польське село, зайти в угорське село, зайти там в румунське село і подивитися, що в цьому селі вже там довго період часу є футбольне поле. В цьому селі є нормальна система каналізування, водопостачання, садочки і школи утеплені, дороги зроблені, освітлення є. Чому це відбулось? Та тому що вони ще 20 років тому знайшли в собі сили і об'єднатися, сконцентрувати зусилля, отримати відповідні фінансові ресурси для того, щоб такі проекти реалізувати. Як відомо, одне з джерел розвитку громади – залучення інвестицій. В цьому напрямку також роблять певні кроки. Хоч у порівнянні з Львівською областю, Закарпаття дещо відстає в питанні залучення потенційних інвесторів, напрацювання вже є. Так, до прикладу, в Тячівській об'єднаній громаді спільно з фінськими партнерами розробляють план будівництва масштабного сміттєпереробного заводу. Зараз з створення об'єднаних територіальних громад вже голови об'єднаних громад можуть робити більш вільні дії, як просто органи місцевого самоврядування, залучення інвестицій прямих. Тобто, якщо зараз приходив якийсь інвестор на ту чи іншу територію, то про це обов'язково мала знати влада району щонайменше, або влада області, це в цілому там. А зараз, якщо інвестору привабливо, і ми над цим питанням робимо, виступали спеціалісти, є в задумках на наступний рік зробити інвестиційну раду. За задумом, до інвестиційної ради, яку планують створити, будуть входити представники громадськості, влади, громадські організації, також фахівці, які збиратимуть інформацію про потенційних інвесторів. Буває часто, що приїжджають інвестори, просто приходять Києва, вони навіть не знають, що можна інвестувати на Закарпатті в ту чи іншу галузь. За неї просто не знають наверху. Це треба брендувати, показувати, аналізувати. І першим таким кроком буде спочатку проведено на початку року аналіз інвестиційних привабливостей в ОТГ. Це першочергово, бо з ними легше буде працювати. Тож стратегічні напрямки для розвитку вже визначені, залишилось підсилити їх підтримкою влади, а далі активно включатись в програми міжнародного співробітництва та у загальноєвропейські проекти. Власне, добровільне об'єднання громад повинне завершитись вже у 2018 році. Такі прогнози дають фахівці. Якщо ж до цього часу громади не визначаться, об'єднання проведуть згідно перспективного плану. Ну, а попри всі труднощі по впровадженню освітніх реформ, професійно-технічна освіта розвивається. Доказом цьому є відкриття додаткових та осучаснених приміщень для виробничої практики. У листопаді в області відкрили 2 навчально-практичні центри на базі професійно-технічних закладів і обидва у Хусті. Далі мої колеги. Гідна професійна освіта – успішна людина, розвинена держава. Сьогодні максимум зусиль, завтра бажаний результат і зміни на краще. Із 16 професійно-технічних навчальних закладів я тішуся з того, що на сьогоднішній день учні своєчасно отримують стипендію і, відповідно, педагогічні та інженерно-педагогічні працівники своєчасно отримують заробітну плату. Незважаючи на всі труднощі впровадження освітніх реформ в Україні, професійно-технічну освіту намагаються вдосконалити. Доказом цьому є відкриття навчально-практичних центрів у професійно-технічних навчальних закладах на території держави і Закарпаття, зокрема. Тільки у Хусті днями було відкрито 2 таких центри. 22 грудня ми відкриємо в місті Ужгороді цілий комплекс
готельно-ресторанний комплекс, де буде від початку до завершення, до обслуговування. Це також сфера послуг. Прекрасні майстерні були відкриті на базі Мукачівського професійного ліцею, одного і другого, вищий професійний. Тобто Берегівський професійний ліцей цей навчальний рік зустрів із прекрасно обладнаною спортивною залою. Ще донедавна навчально-практичний центр з професії монтажних санітарно-технічних систем і устаткування у Хуському професійному ліцеї був у аварійному стані. Однак, коли заговорили про створення центру, то його приміщення вирішили відремонтувати. Ця будівля, де тепер вже розміщається навчально-практичний центр, вона не використовувалася в навчально-виробничому процесі із тих причин, що вона була в аварійному стані. Це, до речі, працювала у нас Рахункова палата, це вони відмітили в своєму акті, що приміщення як таке є, але вони потребують капітального ремонту. І вже у вересні цього року тут були проведені комунікації, замінені вікна і заново перекритий дах. Будівлю ремонтували капітально, а обійшлося це обласному бюджету у 1,5 мільйони гривень. Так і з'явився навчально-практичний центр з підготовки монтажників на базі цього професійно-технічного закладу, який 21 листопада урочисто відкрили. Залучила дирекція закладу і власний фінансовий резерв. За власні кошти виготовили ряд нестандартного обладнання, придбали мультимедійне обладнання, робочий одяг для учнів. Ну і ще ряд інших таких речей, на що ми витратили власні кошти спеціального фонду у розмірі 140 тисяч гривень. Це дійсно важлива і знакова подія в тих умовах, яких на сьогоднішній день перебуває освітня галузь, а вона перебуває у стадії реформ. Реформи, як відомо, ніколи не бувають легкими, і як наслідок, от повторюся, в той такий нелегкий період, власне, показувати от такі результати роботи, досягати певного рівня, там відкривати додаткові приміщення, додаткові закупляти додаткові обладнання, щоб дати змогу як наслідок працювати нашому підростаючому поколінню, навчатися не тільки на теорії, а й на практиці, є надзвичайно важливим, як на мене. Хотілося б, щоб ці майбутні випускники, оці фахівці, працювали на розвиток держави Україна, на розвиток Хуського району. На базі Хуського професійного ліцею сфери послуг також відкрили навчально-практичний центр, однак вже сучасних швейних технологій і дизайну. Наш навчальний заклад отримав цільову субвенцію з державного бюджету у розмірі 330 тисяч для придбання обладнання наявного, і 95 тисяч було виділено з обласного бюджету для проведення ремонту приміщення, в якому ми зараз знаходимося. Тут здійснюють підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації робітників швейної галузі за новітніми технологіями із застосуванням сучасних матеріалів, обладнання та інструментів. І в цьому центрі були залучені власні кошти закладу. Зокрема, 24 тисячі гривень спрямували на закупку необхідних матеріалів та допоміжного обладнання. Приміщення, де розмістили центр, відремонтували за 3 місяці. На мою думку, недостатня увага від держави була свого часу приділена і обділена і обмежена таким повсякденним і важливим дійсно професіям, як швея, кравиня, майстер, монтажник і тому подібне. І десь це спонукало до того, що відчула наша країна і відповідні фахи, і люди досить такий потужний занепад у цьому напрямку. Нагадаємо, ще минулого року була катастрофічна ситуація з фінансуванням професійно-технічних навчальних закладів. Тоді все переклали на плечі місцевої влади, і це могло спричинити і закриття окремих. Однак цього року переважна більшість колишніх ПТУ фінансується вже з обласної скарбниці. Якщо порівняти Закарпатську область і порівняти Запорізьку область, в рази в останній більша кількість професійно-технічних училищ, якщо не помиляюся, Запорізька область 56, Закарпатська область 16. І в тих умовах ми повинні були і, в принципі, вважаю, спрацювали правильно, щоб вжити усіх заходів для збереження
професійно-технічних училищ. І, як наслідок, це дало свої результати. Разом з тим, слід відмітити, що оптимізація закладів освіти на Закарпатті неминуча. На українську освіту ще чекає чимало випробувань, аби зрештою вдосконалити галузь як таку. Наприкінці тижня на Закарпатті перебував міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Каже, українські громадяни мають володіти державною мовою. І це не забаганки міністрів, а перш за все потреба для кожного громадянина. Приклад того, з якими незручностями стикаються люди при незнанні мови, каже, побачив на власні очі. Вони кажуть, що декому дуже важко заповнити звичайну податкову декларацію. Коли хтось не може вступити до Українського університету або не має шансів на державну службу, ми маємо дати кожному українському громадянину шанс на майбутнє. Цей шанс він може зреалізувати тут, в Україні. Він може зреалізувати його десь за кордоном, але це його шанс. Не конфлікт, не конфронтація і тим більше не міжнародний скандал. Наразі ведуться переговори з урядом Угорщини і, як запевняє пан Клімкін, є повне порозуміння. Вони кажуть, що нам дуже важливо зрозуміти, чи буде майбутнє і імплементація закону ефективними для громади. Я теж вважаю, що саме з того кута потрібно розглядати імплементацію закону про освіту. Конкретна модель викладання державної мови буде обговорена і на громадських слуханнях. Пан міністр каже, неприємно вражений після відвідин пропуску Лужанка. Те, що я сьогодні побачив на Лужанці, це звичайно тотальний жах. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. А ще більше мене вразило, я про це сказав спеціально, от просто вздовж кордону проїхати і подивитися. Я не вважаю, що це приватний кордон, це наші медіа це розкрутили, але те, що це створює сьогоднішня ситуація, можливості для контрабанди, звичайно. Пункти пропуску на Закарпатті мають бути проведеними до ладу, прикордонники забезпеченими всім необхідним для боротьби з контрабандою, а кордони потрібно розбудовувати та створювати нові. Зараз це ДФС, але я вважаю, що нам потрібно чітке системне бачення, яким чином ми це зробимо. І нам потрібно більше пунктів, нам потрібна чітка логіка розбудови. Нам потрібно, звичайно, говорити далі з Європейським Союзом, але якщо ми не будемо виконувати те, що ми робимо, і не забирати ЄСівських грошей, то Європейський Союз не буде нам довіряти. Згадав міністр про несвоєчасно освоєні кошти, які на ці потреби свого часу виділили і угорські партнери. Як підсумок запевнив, буде сприяти у питаннях розбудови кордонів та пунктів пропуску. А на українських водіїв чекає ряд нововведень та суворіших покарань за порушення правил дорожнього руху. Через значне збільшення дорожньо-транспортних пригод та останні резонансні автомобільні катастрофи, у яких постраждали люди, уряд взявся знижувати катастрофічну смертність на дорогах. Пігулкою, яка має оздоровити ситуацію, повинно стати зменшення максимальної швидкості автомобілів у населених пунктах, значне підняття штрафів за адміністративні правопорушення, зміна порядку видачі водійських посвідчень та збільшення кримінальної відповідальності. Про зміни у правилах дорожнього руху та чи принесуть вони бажаний результат, Андрій Білканич розкаже. З 10 листопада, коли відбулося окреме засідання уряду, присвячене безпеці дорожнього руху, в Україні розпочалась масштабна кампанія по боротьбі з водіями-правопорушниками. Такі дії, зі слів прем'єр-міністра, зумовлені жахливою статистикою смертності на українських дорогах. Кожен день, шановні друзі, кожен день від дорожньо-транспортних пригод гине 8 людей. Кожен день від дорожньо-транспортних пригод травмовано 92 особи. Результатом засідання стало погодження запропонованих Міністерством внутрішніх справ України змін до правил дорожнього руху, про які відразу ж в соціальній мережі повідомив Володимир Гройсман. На засіданні уряду ми погодили запропоновані МВС України зміни до ПДР. Суттєве підвищення штрафів за порушення ПДР та зміни у порядку видачі водійських посвідчень. Ми готові зробити все, щоб знизити катастрофічно велику смертність на дорогах. Вважаю, кожен, хто сідає за кермо, має відчувати відповідальність за свої дії. Першою важливою зміною, яка зачепить усіх без винятку водіїв, стане обмеження швидкості в населених пунктах. Кабінет міністрів України пропонує внести зміни в правила дорожнього руху. Зокрема, в частині допустимої швидкості транспортних засобів у населених пунктах, зменшивши її з 60 км за годину до 50.
такий спосіб урядовці сподіваються зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, зокрема й серед пішоходів. Як зазначив під час засідання Кабміну, міністр внутрішніх справ, сьогодні при 60 км за годину зупинний шлях автомобіля становить 55 метрів та несе летальні наслідки для пішохода на дорозі. Зі швидкістю 50 км зупинний шлях становитиме 40 метрів, що у свою чергу знизить ризики смертності на 20%. Як розповідають в управлінні патрульної поліції, перевищення швидкості є однією з головних причин ДТП. За звітний період від 1 січня по теперішній час на даний момент у нас вже зареєстровано 1124 ДТП, з яких 213 – це ДТП з потерпілими. В тих ДТП з потерпілими, на жаль, 17 осіб, які були учасниками тих ДТП, загинули. Також 254 особи отримали різні ушкодження різного виду. На жаль, сьогодні зупинити водія, який перевищує допустиму швидкість, практично неможливо, кажуть патрульні. Це пов'язано із відсутністю необхідних технічних засобів, які б вимірювали швидкість руху автомобіля. Тож довести, що транспортний засіб перевищував швидкість, практично неможливо. А отже, й нема підстав його зупинки, констатують в патрульній поліції. На даний момент у нас немає будь-якого пристрою для вимірювання швидкості сертифікованого. Така проблема. Чому? Тому що близько 19% ДТП саме з тої причини, що немає ніякої відповідальності. Відповідальність, якби вона є, в Кодексі України про адміністративні правопорушення вона визначена, але ми її задокументувати не можемо. Тому надіємося, що з січня наступного року будемо мати таку можливість і ефективно будемо мати змогу впливати на ДТП і убезпечити наших водіїв, наших всіх учасників дорожнього руху. Та навіть зменшення допустимої швидкості реальних результатів не дасть, кажуть як водії, так і пішоходи. Адже хто її порушував, той навіть зі змінами в правилах дорожнього руху продовжуватиме це робити. І в цій ситуації брати приклад з Європи, де вже давно запроваджена швидкість 50 км за годину, не потрібно. Там ці правила мають необхідне технічне підтвердження і все відразу фіксується. Я сам теж шофер, ви розумієте, обмежить до 50, буде більше машину, більше затору. Хто не додержувався правил і не буде ся додержуватися. Моя така думка, лічна моя. Я думаю, що все йде до того, тому що кількість машин в городі зростає. Будуть такі пробки, що вже будемо їхати не 50, а 20. Тобто воно само рішиться. Кількість машин і так в городі перевищена. Ситуація кардинально не зміниться, зовсім нічого не зміниться. Просто це буде ще один з приводів якось штрафувати, а у нас, дивіться, які дороги, що і так страшно і 50, і 60 їздити. А для гонщиків, які не мають ніяких поняття зеленого, понаганять машин, то це воно їм буде до лампочки, як і зараз. Зараз є обмеження 60, його одні люди принципово дотримуються, інші не дотримуються. Я думаю, що це нічого не змінить. От так, як в Європі зробили 50, то там скрізь кругом камери, радари, і це якось фіксується і контролюється. Передбачається і зміна системи штрафів за адміністративні правопорушення. Штрафні санкції повинні збільшитися в десятки разів. До прикладу, якщо сьогодні за перевищення швидкості передбачений штраф у розмірі 510 гривень, то у новій редакції його пропонують збільшити до 3400 гривень. Щодо кримінальної відповідальності, то передбачені статті носитимуть більш суворе покарання. Зокрема, це стосується спричинення ДТП в стані алкогольного чи іншого сп'яніння, результатом якого стане позбавлення волі до 12 років, в залежності від ступеня тяжкості злочину. Такі зміни до правил дорожнього руху Закарпаття здебільшого вітають. Кажуть, ситуація на дорогах не надто втішна. А тому саме строге покарання для винуватця, можливо, і принесе бажаний результат. Ще більше треба, аби бачили, що люди ходять нормально, а вони як їдуть. Це неможливо, як вони їздять. А особливо ці на іноземних номерах. Я їздила до дочки в Канаду, коли ми їхали на машині. Було зупинки, не було ніде, не видно нікого. Я кажу, чого ти зупиняєшся? А дивися, мама, стоїть стоп і стоїть знак. Якщо пішохідний перехід, є пішоходи, немає пішоходів, все рівно треба зупинятися. Якщо я не зупинилася, 150 доларів штраф. І вона стала, постояла, так поїхала. А у нас, підстаньте на пішохідний перехід, якщо вас пропустять. Я вважаю, що то не допоможе. Хто нарушає, той знає, що в нього в кармані є гроші. Збив чоловіка, посадили, забрали все його майно, віддали тим, хто пострадав. І на тому що. Я руками і ногами за.
тому що вже так ганяють, навіть по остановках сяди, що нереально. Можливо, то щось поможе, бо аварії у нас стільки, що кошмар, далі не вижити. Так що я за повністю. Слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху, крім патрульної та дорожньої поліції, будуть фото та відеокамери, розміщені на українських дорогах. Щоправда, сьогодні повноцінна робота системи фото та відеофіксації порушень тільки на початковому етапі та ще далеко до завершення. Нововведення стосуватимуться також водіїв-новачків. Зокрема, для них влада передбачає видавати посвідчення водія терміном на 2 роки з можливістю його продовження до 30 років. Складати іспит для довготривалого посвідчення не потрібно. Однак це стосуватиметься тільки тих водіїв, які впродовж перших 2 років не вчинили 3 і більше адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. В іншому випадку особа змушена знову складати іспит. Більшість всіх нововведень вже давно працюють в країнах ЄС та США. І що найголовніше, зменшують кількість автопригод на дорогах. Чи матиме це успіх на українських дорогах, покаже час. На сьогодні Україна лідирує за показниками захворюваності на СНІД ледь не в цілому світі. Щороку кількість ВІЛ-позитивних зростає на 20 тисяч інфікованих. Попри це, Закарпаття має низькі показники, всього 600 хворих. Щоб вкотре привернути увагу до цієї проблеми, в Ужгороді провели акцію, приурочену до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Про допомогу та застереження Тетяна Легеза. На 20 тисяч інфікованих зростає кількість хворих на СНІД щороку. Тому і актуальність проблеми в Україні не зникає. На Закарпатті з інфекцією живуть майже 600 осіб. Щоб вони жили повноцінно та якісно, медики намагаються підтримувати їх здоров'я завдяки антиретровірусній терапії. Вони всі отримують терапію вчасно, в повному обсязі. Терапія видається безкоштовно, вона забезпечується за рахунок державного бюджету. Забезпеченість наразі є в повному обсязі. Ми стараємося повернути якість життя і спосіб життя цих людей на той рівень, який був до інфікування. Причина інфікування СНІДом залишається проституція, яка змінила попередню наркоманію. Є певний процент, безумовно, коли передається через кров, через шприци, через різні медичні маніпуляції і не тільки. Але, на превеликий жаль, з 2008 року джерелом інфекції являються, скажімо так, люди, які надають послуги у сфері інтимних послуг. От через них тепер іде обличчя наркомана замінилося гарним жіночим обличчям. Щоб уникнути зараження, медики наполегливо рекомендують вести здоровий спосіб життя та не займатися незахищеним сексом. І для попередження ще більшого розповсюдження – перевірити свій ВІЛ-статус. Хто бажає отримати додаткову консультацію чи психологічну підтримку, може звертатись до соціальної служби, де фахівці здійснюють і координаційну роботу. У нас є і психолог, і юрист, котрі можуть надати консультацію. А також ми можемо переадресувати клієнта відповідно до його потреб. Чи в медичний заклад, чи в якусь іншу установу відповідно до тих питань, які виникають у наших клієнтів. Щороку до соціальної служби Ужгорода звертаються до 4 таких пацієнтів. У страху великі очі, коли потрібно зважитися на медогляд. А коли ВІЛ-статус ще підтверджують лікарі, то й поготів. У таких ситуаціях психологи радять не втрачати самоконтролю, а ще краще знайти однодумців, з якими можна поговорити про свою проблему. Треба зупинитися і зрозуміти, яку емоцію вони відчувають. Тобто, що я зараз відчуваю? Це розпач, образа, злість на весь світ. Дозволити собі знайти людину або групу людей, де вона може про це говорити. Тобто з цією емоцією, легалізувати цю емоцію і розмістити її в якомусь такому безпечному середовищі. Психолог Аніта Соскида продовжує. Люди хворі на СНІД часто приховують свій статус через осуд з боку інших, через їх байдужість і закриваються від світу. Ми вирішили опитати жителів Ужгорода, як вони ставляться до ВІЛ-позитивних. І ось що вони кажуть. Нормальне, позитивне, не можу сказати, що негативне. Тому що СНІДом заразитись може людина не, і не бажає, чи того, і ведучи нормальний спосіб життя. Ніхто від цього не застрахований. Ну, тому що вони люди, кожна людина може захворіти любою там хворобою, а це
ну, різні є хвороби. І, як кажуть, різні характери людей до ставлення цих хворих. А так вони нормальні люди. ВІЛ-інфікована людина для мене – це людина така, як і всі інші ВІЛ-негативні. Я з розумінням і толерантністю ставлюся до таких людей. Я прекрасно розумію, що є проблеми на даний момент, особливо в нашій державі Україні. Наскільки мені відомо, це вона займає одне з перших місць по кількості інфікованих ВІЛ в країнах Європи. І про це треба говорити, про це треба пам'ятати. А до людей, які зіткнулися з цією проблемою, треба ставитися толерантно. Вони такі, як і всі ми. Аби вкотре привернути увагу до проблеми СНІДу, до Всесвітнього дня боротьби з інфекцією, небайдужі влаштували акцію. Беруть участь навіть школярі. Вони роздають перехожим стрічки та флаєри з необхідною інформацією. Ми хотіли нагадати, що є така хвороба, щоб не оминати людей. Це вам. Міжнародний день боротьби з ВІЛ-СНІДу. Ми хотіли вам нагадати. Міжнародний день боротьби з ВІЛ-СНІДу. Ми хотіли це знати. І ми хотіли вам нагадати, що є така хвороба. Самі школярки добре знають про інфекцію, що вона не передається побутовим шляхом. Та кажуть, у школі вчителі розповідають їм про цей недуг та як його уникнути. СНІД – це невилікована хвороба, та є деякі лікарства, які можуть подовжити життя до тих людей, які заражені. До тих, хто заражені СНІДом, не можна з ним, ну, зазвичай заражаються СНІДом, коли одним шприцем користуються декілька людей. Ця хвороба дуже поширена в Африці і пішла на всі континенти. Так, вона почалася в 20-му столітті в Африці, і зараз хворіють понад 40 мільйонів людей, і померло 23 мільйони. Не боятися їх і не бути до ними якимись черствими, злими, адже вони такі ж самі, як і ми. Присутні також запалили лампадки та помолились за померлих від СНІДу. Тож будьте здоровими. Цього вам бажаю на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте студію у соцмережах та заходьте на наш сайт. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.